Усім привіт! Наша тижнева розлука була лише на користь. У Львові відгриміло стільки культурних подій, що вже мерщі усім хочеться поділитись із вами. Хто отримав корону міст Львів, які цікаві прем'єри готують театрали, та чому до нашого міста з'їхалися художники із цілої України? Мене звати Мар'яна Оленська, і це телепроект «Культурний блог». Ми розпочинаємо. Сьогодні у випуску. У Львові обрали першу красуню міста. Найцікавіше за лаштунків та ексклюзив із переможницею уже за мить. Ну що ж, Львове, вітай свою нову королеву! Я вірила в свою перемогу. Українські реалії крізь призму театру. Заньківчани підготували чергову прем'єру. Оригінал він в сейфі, в банку, в швейцарському банку. Ну там все-таки надійніше. Творчість, яка надихає. Митці із цілої України з'їхалися у арт-простір «Едем» на традиційний пленер. Ти можеш просто вільно подумати, скористати своєю емоцією. Найгарнішу дівчину цього тижня обирали у Львові. За почесний титул змагалися 14 конкурсанток. Прискіпливе журі оцінювало їхні принади у купальниках та вечірніх сукнях. Самі ж дівчата намагалися продемонструвати себе у всій красі та проявити інтелект. Тож, кому дісталася омріяна корона та про усе найцікавіше за лаштунків – дивіться далі. За лаштунками сцени тривають останні приготування. Учасниці конкурсу «Міс Львів» не відходять від фотокамер, наводять красу та ледь стримують хвилювання. Як у вас настрій зараз? Бойовий! В мене бойовий, особисто. Конкуренція є між вами? Ми стараємося, щоб її не було. Сьогодні тут зібралося 14 красунь із цілої Львівщини. Серед них і студентка Олена. Зізнається, конкурс краси для неї як спосіб самореалізації. Так, я завжди дивлюся шоу «Вікторія Сікрет», що мені дуже імпонує і подобається. Вони себе так легко там ведуть, справжні королеви і справжній міс. Також дивлюсь кожного року «Міс Україна Всесвіт» та взагалі «Міс Юніверс». І надихнулися так. І надихнулися, і хотіла справити себе в цьому. Аби гідно показати себе, дівчата цілий місяць готувалися. Численні репетиції, фотосесії та постійне дефіле. Часу, кажуть, було обмаль. А от щодо перемоги, то у кожного свій секрет. У мене є дві родзинки – це неймовірна моя усмішка і харизма. Я збираюсь брати харизму і після того усміхатися. Своєю усмішкою, харизмою, подачею на сцені потрібно бути якби відкритою до всіх, усміхатися, щоб і якось поглядом зачаровувати суддей. Поважні гості добре вмостилися у залі і шоу розпочинається. Спершу глядачів знайомлять із учасницями. А далі дефіле у найрізноманітніших образах – у коротких сукнях, купальниках та вечірніх платтях. А ще родзинка дійства – номер у стилі львівських батяр. За кожним кроком та рухом учасниць пильно стежило журі. Це редактори глянцевих журналів, дизайнери, знані артисти. Зізнаються, щороку критерії незмінні. Оцінюють не лише зовнішню красу, а й перевіряють дівчат на кмітливість та інтелект. Якби вам запропонували поліпшити світ, позбавивши його всього від однієї речі, що б це було? Дякую за питання. Я вважаю, що найголовніше в нашому світі, що заважає нам жити щасливо, це є війна. Мені б хотілося, щоб дівчинка, котра примірює корону міс Львів 2019, щоб це була не тільки зовні красива дівчинка, а щоб у неї була ще красива середина. Тому ми буквально щойно за лаштунками мали змогу з ними поспілкуватися так неформально і трохи відчути їхню енергетику, трохи зрозуміти, хто які має мотивації, хто які має меседжі. Ну, звичайно, всю решту красу ми будемо спостерігати, власне, зі сцени. Позмагатися за звання першої красуні Львова загалом виявили бажання майже 200 дівчат. Проте обрали лише 14 кращих. Усі вони проходили спеціальний кастинг ще на початку весни, адже вимог до учасниць було чимало. Серед них були, звичайно, дівчата дещо непідходящі по параметрам, наприклад, нижчі зросту, ніж 1,68 м, наприклад, старші, ніж 25 років, наприклад, дівчата, які мали трошки зайву вагу або якісь недоліки, але всім давали рекомендації, абсолютно наші руки відкриті до всіх, тому що ми чекаємо кожну, і для того є час, щоб справити, виправити якихось недоліків і повернутися до нас.
Окрім дефіле «Красунь», глядачі мали змогу насолодитися і співом українських зірок. Свою творчість дарували Артем Пивоваров, співачка «Мамаріка», гурт «Антитіла». Ну, знаєш, краса жіноча, вона ж не міряється кількістю людей на сцені. Для мене найбільший об'єм жіночої краси – це є моя дружина. Вона може бути одна в мене вдома, і мені цього достатньо. Але, звичайно, дуже приємно виступати на сцені, коли красуні поруч, коли вони роблять якісь красиві речі. Перед тим, як ми співали, вони показували свої таланти. Дівчата змагалися у кількох номінаціях, зокрема «Міс Добре серце», «Міс глядацьких симпатій», «Перша-друга віцеміс», ну і, звісно ж, головна мета – корона переможниці. Звання найкращої виборола 19-річна студентка Франкового вишу Олена Фірут. «Міс Львів 2019! Олена Фірут!» Олено, найперше, вітаю вас. Розкажіть, йдучи на цей конкурс, чи розраховували на перемогу? Знали, що переможете? Я вірила в свою перемогу і думала, що корона буде моя. Такі думки були від самого початку? Ну, якщо б не було таких думок, у мене б не було сил старатися на репетиціях. Розкажіть, хто ви за фахом, чим займаєтеся, які, можливо, захоплення маєте? Цікаво все. Навчаюся я на юриста у університеті імені Івана Франка, вже другий курс. Вільний час я займаюся спортом, спортзал, баскетбол. Також зайнялась недавно дизайн інтер'єром. Створила свій власний перший проект – дизайн молодіжного закладу. І ще займаюся фотографією. Не в ролі моделі, а фотографа. Ви професійна красуня, чи це був такий дебют на «Міс Львів»? Були якісь ще от конкурси до цього? Так, були. Перший мій конкурс був минулого року, 12 квітня. Практично рік. Це була «Королева Львова». Там зайняла я теж перше місце. Після того, як «Королева Львова», я пішла представляти Львів на «Королеві України», де війшла в топ-6. Пізніше я представляла вже Україну у світовому конкурсі. То у вас такий досвід за плечима досить, ну, серйозний. Так. Ні для кого не секрет, що і на таких конкурсах, як «Міс Львів», потрібні неабиякі підготовки. Скільки часу йшло на репетиції, скільки разів на день дефілювали? Загалом нас йшло 2 місяці підготовки. Репетиції тривали кожен день по 4 години. Ми дефілювали і вчили постановки. Напевне, часу не було ні на що. Так, довелося відмовитись від багато чого. Розкажіть, хто вас підтримував у залі? Можливо, коханий чоловік був присутній? Підтримували мене всі рідні, батьки, друзі, одногрупники, також хресні батьки, ну, загалом ціла родина. Кохана людина є у вас? Я це не обговорюю. Вчора я відчула уваги багато, тому що я ходила з короною і, звісно, привертала увагу від всіх. Розкажіть трошки про корону. Я знаю, що вона дороговартісна, вона коштує чимало грошей. Корона зроблена з дорогоцінних камнів і одягаю я її тільки у освітські виходи і передається вона з року в рік. Вже у вересні буде всеукраїнський конкурс «Міс Україна». Знаю, що багато дівчат так дуже готуються до нього, підправляють форми у залі, можливо, навіть якісь операції роблять. Як ви тримаєте себе у формі, як збираєтеся готуватися до цього конкурсу? Поки що я планую морально готуватись, тому що конкурс буде у вересні, але також планую себе тримати надалі в формі. Це спортзал, ранкові пробіжки, зарядка і тому подібне. Такі ваші топ-3 секрети краси, можливо? Правильне харчування, догляд за собою і спорт. Взагалі, про яку кар'єру от мрієте в майбутньому? Ну, загалом у мене багато цілей, але в даний час я настроєна на перемогу на конкурсі «Міс Україна». А тим часом театральне життя у Львові вирує. Заньківчани для своїх глядачів готують нову прем'єру – виставу «Соло для мідних труб». Постановка розповідає про життя заможного чоловіка, який попри великі, нечесно зароблені статки рветься у політику. Нічого вам не нагадує. Більше подробиць – дивіться далі.
Ось він типовий маєток типового українського олігарха. Аристократичний інтер'єр, коштовні речі та навіть портрети у стилі наших можновладців. Так-так, точнісінько такий, який знайшли у колишнього генпрокурора Віктора Пшонки. Реалії життя взялися відтворювати заньківчани і дивують новою прем'єрою – соло для мідних труб. По-перше, так. Автомобіль так. З персональним водієм мені ні до чого. Та чого так? Що я буду з ним робити? А живе у цьому розкішному маєтку головний герой вистави Юрій Сова із сім'єю. За сюжетною лінією він директор банку, в якому обкрадають клієнтів. А ще у його родині здавна усі дотримувались присяги – не рватися до влади. От тільки дотримуватись її багатій не збирається. Основний закон нашої родини – це сімейна присяга. Так, а чого ж ти нам про неї нічого не розповідаєш? Тому що це Данова присяга, вона нас не стосується. Навіщо вам ці казки? І ми маємо надію, що до театру люди прийдуть, подивляться, і щось все-таки всередині, можливо, той, хто рветься до влади, задумається і не буде рватися до влади, бо буде відчувати, що в нього в організмі щось таке є, що він просто хоче владарювати. Це копія, тато. А оригінал він в сейфі, в банку, в швейцарському банку, ну там все-таки надійніше. Режисер вистави Орест Огородник зізнається, під виглядом присяги закладав чимало інших підтекстів. А ще коли писав п'єсу, то й гадки не мав, що вона буде настільки перегукуватись із сучасними подіями в країні. Ця ідея присяги, вона не пов'язана мене тільки з політикою, адже моя думка, якби всі політики дотримали свої присяги, якби всі лікарі дотримали клятви Гіппократа, якби всі військові дотримали присяги і не здавали Крим, напевно, наше суспільство було б, і не тільки наше, всесвітнє, але нашого це стосується, мабуть, найбільше. Адже занадто багато все ж таки в історії України було зрадників, колаборантів і перевертнів. Артисти переконані, вистава змусить глядачів добряче не лише посміятися, а й задуматись. Адже де як не в театрі, можна подивитися на себе зі сторони. Запрезентують виставу уже 21 квітня. За збігом обставин її покажуть у день виборів. Сучасне мистецтво у всій красі. Цього тижня художники із цілої України з'їхались у арт-простір Едем, аби у гармонії та спокої провести час із пензлем. Там відбувся уже третій мистецький пленер. Роботи найрізноманітніші – від абстракції до живопису. Роздивитися їх пропоную і вам. Від молодих художників до справжніх професіоналів. Від абстракції та живопису до незвичної графіки із засушеними рослинами. Картини на мистецькому пленері у арт-просторі «Едем» на будь-який смак. Художник Сергій Радкевич сюди приїжджає не вперше. Цього разу вирішив поекспериментувати і у своїх роботах використав незвичні матеріали. Я працюю зараз дуже багато з матеріалом як такої, як землі, земля. Тобто вона мене дуже чисто асоціюється з плоттю чомусь людською. Тобто її навіть можна десь, вона дуже насправді ще плюс тактильна. І дуже вона намацальна, як то кажуть, у нас у Львові. Серед учасників і Борис Гаврилюк. Хлопець усього за декілька днів встиг намалювати три картини. Власне, я люблю такі пленери і такі організації за те, що ти можеш просто вільно подумати, скористатися своєю емоцією, просто те, що відчуваєш ти зсередини, спробувати донести легко і просто. Художній пленер тривав більше тижня. За цей час митці мали змогу не лише з головою зануритись у мистецтво, а й почути та дізнатись про нього чимало цікавого. Адже долучилися до заходу справжні майстри пензля. Це дуже гарний результат, тому що талановиті художники і вже вони працюють дуже сучасно, вирішують проблеми. І то може бути інтересно і в Києві, і в Берліні. Арт-фундацію «Вільні», яка організовує такі пленери, створили 3 роки тому. Її мета, кажуть організатори, популяризувати молодих художників і підтримувати західноукраїнське мистецтво. Попередні роки львів'яни та гості нашого міста уже мали змогу побачити вражаючу інсталяцію «Арткуб». Це корисно, коли є така співпраця, така емоційна, немає молодшого, старшого, немає якогось такого
тиску, що ти маєш зробити так чи інакше. Сам простір Едему такий дуже вдячний до творчості, тому що нас оточує прекрасна природа, нас оточують прекрасні умови. Усі картини, їх зо два десятка, уже згодом організатори планують об'єднати у велику виставку та представити широкому загалу. Таке було культурне життя Львова цього тижня. Стежте за нашими оновленнями у соціальних мережах, аби бути в курсі останніх новин. Посилання ви бачите на екрані. До речі, нагадую, там тривають цікаві розіграші. До наступної суботи. Спонсор показу – ресторан 36 По.